220,5 мільйонів гривень – саме стільки грошей додадуть до цьогорічного обласного бюджету. Це в основному медична та освітня державні субвенції. Це перш за все медична субвенція 78,2 мільйона гривень, це освітня субвенція 64,7 мільйона гривень, це віднялишки по профтехосвіті 1,6 мільйона гривень, це субвенція з міста Хмельницького 2 мільйони 990 і стабілізаційна дотація 18,2 мільйона гривень. 40 мільйонів спрямують на капітальні видатки. Ці гроші депутати планують витратити на підприємства і установи комунальної власності. До питань соціально-економічного розвитку краю, а цього разу на розгляд виноситься відповідна обласна програма на рік поточний, планують підходити за новими принципами. Замість короткострокової перспективи прогнозуватимуть на десятиліття. Створимо агенцію регіонального розвитку, ми повинні створити той пул, ту команду, яка буде модерувати, генерувати, створювати програми для новостворених громад, для області і показувати, що ми можемо задіювати грантові кошти, державні, бюджетні кошти з ефективним використанням. Найцікавіші питання порядку денного – призначення заступників голови обласної ради. За регламентом прізвища кандидатів на розгляд колег має внести сам Михайло Загородний. Але наразі він називає тільки ім'я претендента на посаду свого першого заступника. Я буду пропонувати на посаду першого заступника того самого Олександра Васильовича Драгана, якого і пропонував минулого разу, розуміючи, що це просто, ну, тоді не всі зрозуміли підхід, не всіма, може, він як кандидат на посаду першого заступника, тобто я вніс, напевно, він не пропрацював з кандидатом, не пояснив свою програму, бачення, як він буде працювати з іншими фракціями, з іншими депутатами, тобто по ньому, по кандидатурі заступника допрацьовую, тобто ще поки що збережу інтригу, то що нема ще єдності. Першими до питань порядку денного чергової сесії взялися члени двох постійних депутатських комісій – з питань будівництва та житлово-комунального господарства та з питань економічного розвитку. Запропоновані проекти рішень мають проаналізувати депутати ще шістьох комісій. На це піде щонайменше тиждень. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.